Нехай благословить тебе Господь із Сіону, щоб ти побачив добро Єрусалиму по всі дні життя Твого, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Господи, Господи, споглянь з неба й подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Seigneur, Seigneur, regarde du haut du ciel et vois, visite cette vigne et fortifie ce que ta droite a planté, Seigneur. Que ta main repose sur le Fils de l'homme, que tu as rempli de force pour toi. Lord, oh Lord, look down from heaven and see. Visit and strengthen this vineyard which your right hand has planted, O Lord, and let your hand be upon the Son of Man, whom you strengthen for yourself. Господи, Господи, споглянь з неба й подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Боже милостивий, будь мені грішним. Боже милостивий, будь мені грішним. Боже милостивий, будь мені. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишній Богу, і на землі мир в людях благовоління. Слава вишній Богу, і на землі мир в людях благовоління. Господи, губи мої відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою. Благословенний Бог наш завжди нині повсякчас і на віки вічні. Нехай Господь направить стопи ваші. Нехай пом'яне вас Господь Богу у царстві своїм завжди нині повсякчас і на віки вічні. Благослови, владико. Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. За мир висоти спасіння душ наших, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання всі, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим, ходь до нього, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивого єпископа нашого Кирбориса, і за боголюбивого єпископа нашого Киргіва,
єпископа нашого клерика, по Христі чесне пресвітерство, Христі діяконство, за весь притчі і людей, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За місто це і за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть в них. Господеві помолімся. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земної часи мирні, Господи, помолімся. Господи, За тих, що плавають, подорожують, за недужих страждаючих полонених, і за спасіння її, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, Пресвяту, пречисто, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими поминувши, самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Encore et encore, en paix, prions le Seigneur. Secours-nous, sauve-nous, aie pitié de nous et garde-nous, ô Dieu, par ta grâce. Faisant mémoire de notre souveraine, la toute sainte Immaculée, bénie par-dessus tout, glorieuse Mère de Dieu et toujours Vierge Marie, ainsi que de tous les saints, offrons-nous nous-mêmes les uns les autres et toute notre vie au Christ notre Dieu. Tu es un Dieu plein de bonté et d'amour pour les hommes, et nous te rendons gloire, Père, Fils et Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Премудрість, прості, прийдіте, поклонімся, а і припадім до Христа. Христе, ти світло істини, що просвічує і освячує кожну людину, яка приходить на світ. Нехай знаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло недоступної Твоєї слави. Спрямуй стопи наші на діло заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері, Христе Боже наш, спаси нас. Ô Christ, lumière véritable, illuminant et sanctifiant tout homme venant en ce monde, que brille sur nous la lumière de ta face, pour qu'en elle nous voyions ta lumière inaccessible. Dirige nos pas vers l'accomplissement de tes préceptes par l'intercession de ta mère très pure et de tous les saints.
всі з мертвих співаємо Тобі. І Алілуя, Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя, Алілуя, Алілуя. З висоти зійшов ти милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресення наше, Господи, слава Тобі. Благословен Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, воскресши з гробу, умерлих воздвигнути, і Адама воскресив ти, і Єва ликує в твоїм воскресенні, і світ у кінці торжествують, восстання Твоє. Много милостивий, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Непереможні владарці, на честь перемоги, ми врятовані від лиха, благодарні пісні виписуємо Тобі. Раби Твої, Богородице, а Ти, що маєш силу нездоланну, від усяких нас бід охорони, щоб звати Тобі. Радуйся, невісто, невісная. Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо
Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас. Aios, Theos, Aios, Ischiros, Aios, Athanatos, Eleison, Imas. Воздайте славу Христу Богові нашому. Благословен ім'я Господнє. Благословен єси на Господі слави. Посидиш на херовимах завжди нині повсякчас. Будьмо уважні, Миросім. премудрість, будьмо уважні. Помоліться і воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому. Відомий у юдеї Бог, в Ізраїлі велике ім'я Його. Помоліться і воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому. Lettre de Saint Paul aux Éphésiens. Frères, je vous le demande donc, moi qui suis prisonnier parce que je sers le Seigneur, conduisez-vous d'une façon conforme à ce que Dieu a voulu quand il vous a appelé. Soyez toujours humbles, doux et patients. Supportez-vous les uns les autres avec amour. Efforcez-vous de maintenir l'unité que donne l'Esprit par la paix qui vous lie les uns aux autres. Il y a un seul corps et un seul Saint-Esprit, de même qu'il y a une seule espérance à laquelle Dieu vous a appelés. Il y a un seul Seigneur, une seule foi, un seul baptême. Il y a un seul Dieu et Père de tous,
qui règne sur tous, agit par tous et demeure en Мир тобі. tous. Благословен Бог, що так слово. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Нині повсякчас. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликніть Йому. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Благослови владико, благовістителя святого апостола і листа Луки. Бог молитвами святого славного всехвального апостола Євангеліста Луки, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Луки святого Євангелія читання. En ce temps-là, un docteur de la loi se leva et mit Jésus à l'épreuve en disant, « Maître, que dois-je faire pour avoir en héritage la vie éternelle ?» Jésus lui demanda, « Dans la loi, qu'y a-t-il d'écrit et comment lis-tu » L'autre répondit, « Tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force et de toute ton intelligence, et ton prochain comme toi-même. » Jésus lui dit, « Tu as répondu correctement, fais ainsi et tu vivras. » Mais lui, voulant se justifier, dit à Jésus, « Et qui est mon prochain ?» Jésus reprit la parole. Un homme descendait de Jérusalem à Jéricho et il tomba sur des bandits. Ceux-ci, après l'avoir dépouillé et roué de coups, s'en allèrent le laissant à moitié mort. Par hasard, un prêtre descendait par ce chemin. Il le vit et passa de l'autre côté. De même, un Lévite arriva à cet endroit. Il le vit et passa de l'autre côté. Mais un Samaritain
qui était en route, arriva près de lui. Il le vit et fut saisi de compassion. Il s'approcha et pansa ses blessures en y versant de l'huile et du vin. Puis il le chargea sur sa propre monture, le conduisit dans une auberge et prit soin de lui. Le lendemain, il sortit 2 pièces d'argent et les donna à l'aubergiste en lui disant « Prends soin de lui, tout ce que tu auras dépensé en plus, je te le rendrai quand je repasserai. » Lequel des 3, à ton avis, a été le prochain de l'homme tombé aux mains des bandits? Le docteur de la loi répondit, celui qui a fait preuve de pitié envers lui. Jésus lui dit, va et toi aussi fais de même. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Chers frères et sœurs, tout le monde a été choqué par les événements tragiques d'il y a 10 jours. Nous offrons nos prières pour les victimes innocentes, pour les âmes des défunts, pour les blessés, pour les familles en douleur. On cherche les raisons pour des choses qui n'en ont pas. Les attentats de Paris sont seulement le dernier cas dans une longue lignée de violence, de haine, de meurtre. Elle prend son début dans l'histoire de Caïn et Abel et continue ininterrompue jusqu'à la crucifixion de Jésus, jusqu'à nos jours. Aujourd'hui, nous commémorons les victimes du Holodomor, la famine artificielle voulue par Staline pour collectiviser les paysans ukrainiens il y a 83 ans, en 1932-33. Le régime staliniste a réquisitionné non seulement tout le grain que la terre noire de l'Ukraine a produit en abondance cette année-là, en le vendant aux pays occidentaux, mais aussi toute forme de nourriture, fruits, légumes, viande, où qu'il eussent été cachés. Les mères ont dû voir mourir leurs enfants devant leurs yeux, elles-mêmes ne pouvant pas les nourrir. Toute une génération d'Ukrainiens a été mise à mort pour être enfin substituée par des populations emmenées par la force pour repeupler les villages. Aujourd'hui, leurs descendants dans le Donbass doivent lutter dans une guerre nouvelle, non déclarée, hybride. Quand le monde entier lutte contre le terrorisme international, la population de l'Ukraine orientale continue à être victime de la guerre oubliée. Le poète ukrainien Taras Shevchenko a écrit avec douleur
Pour qui as-tu été crucifié, le Christ, Fils de Dieu? Pour nous, si braves, ou bien pour un mot de vérité, ou bien pour que nous te tournions en dérision? Hélas, ce fut ainsi. En voyant la violence du monde, on se rappelle les mots de Blaise Pascal. Jésus est en agonie jusqu'à la fin du monde. Ces paroles jettent un peu de lumière sur ce mystère. En effet, dans sa crucifixion, Jésus nous a tous portés, du commencement du monde jusqu'à la fin. Il nous a donné une signification, une raison, une explication. La violence peut éteindre une vie humaine, détruire nos institutions, mais elle ne peut pas détruire l'amour avec lequel Dieu nous a créés. Les vainqueurs ne sont pas ceux qui ont la force d'armes ou de pouvoir, mais ceux qui ne permettent pas que la haine anéantisse la charité, la bonté, l'humanisme de la personne. C'est une grâce, un don de Dieu, du Sauveur, qui a vaincu la violence en s'abandonnant à la violence sans perdre la charité. C'est donc dans ce même esprit que nous commémorons aujourd'hui les victimes de la violence humaine, du Holodomor, de la guerre oubliée en Ukraine, des attentats de Paris. La violence, la haine n'auront jamais le dernier mot ni la victoire. Nous mettons notre espérance dans le Dieu vivant. Il nous aidera à continuer à aller de l'avant, sans peur, avec la foi, dans la charité de Dieu. Permettez-moi maintenant d'adresser quelques mots à mes compatriotes. Дорогі в Христі, споминаючи сьогодні жертв Голодомору 32-33 років в Україні, не можемо не згадати також і наших воїнів, які борються по сьогоднішній день в АТО, їхні сім'ї, особливо і померлих, та й людей, які втратили доми, землі. Згадуємо також і жертви атентатів, які сталися 10 днів тому тут, у Парижі. Молимося за всіх померлих, бо молитва є одиноке, що нас єднає з ними. Могутні сили світу намагаються вирвати з людських сердець надію. Але надія не основується на наших силах чи здібностях, а на Божій обітниці перемоги над гріхом, над смертю. Як нам з надією дивитись на наше майбутнє, на нашу країну, на її долю? Незабаром розпочинаємо рік милосердя, що його установив Папа Франциск. У ньому будемо більше звертати увагу на цю
преважливу прикмету, якою Бог ставиться до нас. Він милосердиться над нами. А в той же час Ісус закликає нас наслідувати цю Божу прикмету. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Подібний, як у притчі про милосердного самарянина. Навіть якщо люди іноді немилосердні супроти нас, ми покликані завжди бути милосердними, бо таким чином стаємо подібними до Бога, який завжди милосердиться. Злобу світу не поборемо ще більшою зброєю, хоча й вона потрібна, щоб боронитися від ворогів. Злобу світу поборемо, коли молитимемось за навернення ворогів. Злобу світу поборемо нашим свідченням християнського життя і милосердя. Нехай Господь упокоїть душі померлих, жертв Голодомору, війни в Україні, терактів у Парижі і поселить їх там, де світить світло Його обличчя. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі, з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивого єпископа нашого Кир-Бориса, і за боголюбивого єпископа нашого Кир-Гліба, і за боголюбивого єпископа нашого Кир-П'єра, і за боголюбивого єпископа нашого Кир-Еріка, за тих, що служить і послужили святому храмі цьому, і за отців наших духовних і всіх у Христі, братів наших. Ще молимось за Богом бережний народ наш, за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують Тебе великої, багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всі православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилостивий чоловіку любець Бог,
славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся. Господи, Премудрі. Під владою Твоєю завжди бережний, ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. всяко нині житейську відкладім печаль. Веселя всі прийняли, що в славі невидимо супроводянські чини. Аллилуйя, аллилуйя. Ми хірове вітайне, являючи ж Тройці Пресвятої Христа співаючи, всяко нині житейську відкладім печаль. Веселя всі прийняли, що в славі невидимо супроводянські чини. Аллилуйя, аллилуйя. Візьми преосвященніший владику. Нині повсякчас і на віки вічні. Полюбиває завжди нині повсякчас і на віки вічні. Святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кір Бориса і весь священичий дияконський монаший чин, богобережний народ наш, правління і все військо, благородних і преснопам'ятних титулів доброчинців святого храму цього, страждаючих братів і сестер наших, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Богу царстві своїм, завжди нині і повсякчас і навіки вічні.
Achevons notre prière au Seigneur. Pour les dons précieux offerts ici, prions le Seigneur. Pour cette sainte maison et pour ceux qui pénètrent avec foi, piété et crainte de Dieu, prions le Seigneur. Pour être délivrés de toute espèce d'affliction, péril et nécessité, prions le Seigneur. Beatus. Aimons-nous les uns les autres, afin que dans un même esprit nous confessions. Двері, у премудрості будьмо уважні. Сина Божого і Невинного, Отця нашого, перед всіми віками. Світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес, і побудився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге славою судити живих і мертвих. А його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина входиш, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресення мертвих і життя будущого. Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, що святе возношення в мирі приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога й Отця
і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Гору піднесім серця. Благодарим Господа. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи, промовляючи. Цими блаженними силами, владико, чоловіколюбче, і ми кличемо і мовимо. Святий єси, пресвятий, ти, єдинородний твій син і Дух твій святий. Святий єси, пресвятий і велична слава твоя. Ти світ твій так возлюбив, що і сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він, прийшовши, сповнивши весь задум щодо нас, вночі віку його видано, а радше він сам себе видав за життя світу. Прийняв хліб у святій свої пречислене прошення, здав хвалу, благословив, освятив, переломив, та освятив свій учням і апостолам, кажучи. Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Це чиніть на мій спомин. Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. Сотворив то хліб цей чесним тілом Христа Твого, а ти, щоб чашиці чесною кров'ю Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм святим же. Особливо за пресвяту, пречисто, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію.
Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського і Венедикта Папу Емерита, блаженнішого патріарха нашого Святослава і блаженнішого Любомира, преосвященніших митрополитів наших і боголюбивого єпископа нашого Кір Бориса і всіх боголюбивих єпископів наших. Милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Ayant fait mémoire de tous les saints, encore et encore, en paix, prions le Seigneur. Pour les dons précieux offerts et consacrés, prions le Seigneur. Pour que notre Dieu, ami des hommes, qui les a reçus sur son autel saint céleste, immatériel comme un doux parfum spirituel, nous envoie en retour sa grâce divine et le don du Saint-Esprit, prions le Seigneur. Pour être délivrés de toute espèce d'affliction, péril et nécessité, prions le Seigneur. Secours-nous, sauve-nous, aie pitié de nous et garde-nous, ô Dieu, par ta grâce. Que toute notre journée soit parfaite, sainte, paisible et sans péché. Demandons-le au Seigneur. Un ange
ange de paix, guide fidèle, gardien de nos âmes et de nos corps, demandons-le au Seigneur. Le pardon et la rémission de nos péchés et de nos fautes, demandons-les au Seigneur. Ce qui est bon et utile à nos âmes, ainsi que la paix du monde, demandons-les au Seigneur. De passer le reste de notre vie dans la paix et la pénitence, demandons-le au Seigneur. Une fin chrétienne sans souffrance, sans honte, paisible, et une bonne défense devant le redoutable tribunal du Christ, demandons-les au Seigneur. Ayant demandé l'unité de la foi et la communion du Saint-Esprit, offrons-nous nous-mêmes les uns les autres et toute notre vie au Christ notre Dieu. Сподоби нас, владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати тебе, небесного Бога Отця, і мовити. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, Père, Fils et Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Paix à tous. Inclinez la tête devant le Seigneur. Soyons attentifs. Святеє святим. Розумляйся, розділяйся, Анець Божий, роздробляй мене, роздімся, дає доміни, кодашевно причащаєш, посвящай, сповнений, це там.
крови Господа, Бога спаси. Причащайся, Боже, священна діякон Юрій, чесної своєї крови, Господи. Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днес, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайно не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не осудження буде мені причастя святих Твоїх таїн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти мої гріхи і помили мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Je crois, Seigneur, et je confesse que tu es en vérité le Christ, le Fils du Dieu vivant, venu dans le monde pour sauver les pécheurs, dont je suis le premier. À ta scène mystique en ce jour, ô Fils de Dieu, donne-moi de participer. Je ne révélerai pas ton mystère à tes ennemis, je ne te donnerai pas un baiser comme le fit Judas, mais comme le larron, je te confesse. Souviens-toi de moi, Seigneur, quand tu entreras dans ton royaume. Souviens-toi de moi, Maître, quand tu entreras dans ton royaume. Souviens-toi de moi, Saint, quand tu entreras dans ton royaume. Que la communion à tes saints mystères, Seigneur, ne tourne pas pour moi au jugement ou à la condamnation, mais à la guérison de mon âme et de mon corps. Ô Dieu, sois propice au Seigneur que je suis. Ô Dieu, efface mes péchés et aie pitié de moi. Seigneur, pardonne-moi mes péchés innombrables. Зі страхом Божим та з вірою приступи. Благословен дойде ім'я Господнє, бо Господи явився нам. Чесной, пресвятой, пречестой.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Малое літа преосвященніший Владико, ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла. Благословенний Бог наш, завжди нині, повсякчас і навіки вічні. Нехай сповняться уста наші, Прості, прийнявши божественний, святих, пречистий, безсмертний, небесних, животворящих, страшних Христових таїн, достойно благодарим Господа. Господи, Заступи, спаси, помилуй, і храни нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, День увесь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Ти освячення наше, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Господеві помолімся. Господи, Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї хорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, тих прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, єреям, Тобою береженому народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і подяку, і поклін засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові,
нині повсякчас і на віки вічні. Благословення Господнє на вас, того благодаттю чоловіколюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший владико, благослови. Христос, істинний Бог наш, що воскрес із мертвих, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константина Града, святих мучеників Онисифора і Порфирія, і преподобної Матері нашої, Матрони, і преподобної Теоктисти, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Au nom de Monseigneur 23, archevêque de Paris, je voudrais remercier très profondément notre frère Gleb d'avoir présidé cette célébration ici dans notre cathédrale, d'être venu fraternellement dans notre pays menacé, un peu meurtri. Je voudrais vous remercier tous de votre présence. C'est un grand honneur pour notre cathédrale d'accueillir chaque année cette prière pour les victimes de l'Holodomor, de pouvoir prier avec vous, de pouvoir bénéficier de la beauté de la liturgie gréco-catholique. Nous n'oublions pas que l'Ukraine connaît elle aussi de grands troubles, mais aussi de grandes espérances. Et je voudrais vous assurer de la prière de tous les Parisiens, latins ou non, pour votre pays, pour que l'insurrection de la dignité puisse porter de beaux fruits pour un long et, si Dieu le veut, paisible avenir. Monseigneur Éric, je vous prie d'exprimer notre reconnaissance à Cardinal 23, à tous notre confrères dans l'épiscopat ici à Paris, à tous les prêtres et tous les fidèles pour la solidarité, pour l'accueil ici dans la cathédrale
et pour la compréhension qui est nécessaire quand les personnes sont en difficulté. Nous, Ukrainiens, chers Parisiens, nous sommes un peu spécialistes dans le champ de terrorisme. Et nous pouvons dire avec pas seulement conviction, mais partant de l'expérience que nous sommes vraiment touchés par les événements ici à Paris. Et notre prière et notre commémoration des victimes du passé, des victimes des derniers siècles et derniers jours en Ukraine, mais aussi à Paris, est une prière d'espoir. Il est très important d'écouter les mots du Seigneur. N'aie pas peur. Aie foi et elle sera sauvée. La France, l'Ukraine, notre planète. Я дуже вам дякую, Владико Глібе. Thank you very much, Bishop Gleb, for coming from London to serve with us, to lead us in prayer. Thank you for your words and your solidarity with our eparchy. Monseigneur Piquant, cher Pierre, est une joie toujours d'être ensemble à la conférence et votre prière est un grand don pour nous. Merci beaucoup à tous les monseigneurs, les prêtres, gréco-catholiques, les diacônes, notre confrère dans la foi orthodoxe. Nous sommes très reconnaissants à les représentants politiques, diplomatiques, les sénateurs, et vous tous qui sont venus pour prier ensemble. Велике спасибі всім, які приїхали зблизька і здалека. Думаю, що тут свідомих учасників є з десятка країн. Не біймося. Будьмо певні, що Господь є близько там, де болить. Бог переможе і Його правда. Тримаймось її, кріпко у вірі, тримаючи один одного за руки. Béni soit notre Dieu en tout temps, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Помилуй нас,
святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не введи нас у спокусу, але збави нас від Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Aie pitié de nous, ô Dieu, dans ton immense miséricorde, nous t'en prions. Écoute et prends pitié. Nous prions encore pour le repos de l'âme de tes défunts serviteurs morts et pour que soient remises toutes leurs fautes, volontaires et involontaires.
afin que le Seigneur notre Dieu établisse leur âme là où les justes jouissent du repos. Demandons au Christ, notre roi immortel et notre Dieu, de leur accorder la miséricorde divine, le pardon de leurs fautes et le royaume des cieux. Prions le Seigneur. Dieu des esprits et de toute chair, qui a triomphé de la mort et terrassé le diable pour donner la vie au monde, accorde, Seigneur, à l'âme de tes serviteurs morts le repos dans le séjour de la lumière, de la fraîcheur et de la paix, en un lieu d'où sont absents la peine, la tristesse et les gémissements. Dans ta divine bonté et ton amour pour les hommes, pardonne-leur toutes les fautes commises en parole, en pensée, en action, car il n'est personne qui vive et ne pêche pas. Toi seul, Seigneur, tu es sans péché, ta justice est une justice éternelle, et ta parole est vérité. Car tu es la résurrection, le repos et la vie de tes serviteurs défunts, ô Christ notre Dieu. Et nous te rendons gloire, ainsi qu'à ton Père éternel et à ton très saint, bon et vivifiant esprit, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Sagesse. Чеснішу від херовимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отрим'я Бога Слово породило, сущу Богородицю тебе величаємо. Gloire à toi, Christ Dieu, notre espérance, gloire à toi. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Que celui qui est mort, qui est ressuscité des morts, le Christ notre vrai Dieu, par les prières de sa mère toute pure, des saints glorieux et illustres apôtres, de nos pères saints et théophores et de tous les saints, place dans les tabernacles des justes les âmes de tes serviteurs défunts, qu'il les fasse reposer dans le sein d'Abraham, les ajoute au nombre des justes et nous prenne en pitié, car il est bon et ami des hommes. Accorde, Seigneur, le sommeil bienheureux, le repos éternel à tes serviteurs morts et fais qu'ils jouissent d'éternelle mémoire.
Господь Бог. Мислення Господнє.